На календарі 11 травня, понеділок. Сонце зійшло о 5 годині 22 хвилини, захід о 20 годині 14 хвилин. Тривалість дня 14 годин 52 хвилини. Місяць у Терезах, іде 12-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Зенон, Максим, Кирило. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали: «Май розмай дощами нагадай, сухий і теплий май, скупий буде врожай». За народними прикметами, якщо пізно зацвіла горобина, буде пізня осінь. А зараз якою буде погода 11 травня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області протягом всього дня триматиметься хмарна погода, без опадів. Вітер північний – 2,5 метри за секунду. Атмосферний тиск – 767 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 41%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 11 до 15 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 15-18 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 8 до 14 градусів тепла, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 16-19 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 31 градус тепла була зафіксована у 1985 році, а мінімальна – 4 градуси морозу у 1945 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 11 травня? Овни. Для жінок овнів велика ймовірність нового знайомства або короткочасних романтичних пригод. Чоловікам овнам зірки рекомендують використовувати будь-яку можливість для того, щоб змінити на краще своє особисте життя. Тельці. Вас чекає поворот у долі, ретельно готуйтеся до нього і бережіть сили. Необхідно чинити опір поганим впливам, відмовитися від марнославства. У цей день навколишня дійсність проєктується на вас, тому стежте за прикметами. Близнюки. Комунікабельність і оптимізм будуть зростати, що вказує на появу у вашому житті нових знайомих, розширення кола спілкування. Хороший день для колективних дій. Увечері використовуйте будь-яку можливість змінити на краще своє особисте життя. Раки. День може бути багатий на несподівані сюрпризи, приємні та не дуже. Краще заздалегідь до всього підготуватися. Присвятіть себе відпочинку, не поспішайте брати відпустку за свій рахунок. Не особливо напружуйтесь, скажіть усім, що ви втомилися і нехай вас поменше турбують. Леви. Вдалий день для початку будь-якої справи – сімейних відносин. Життєвий потенціал знаходиться у верхній точці, однак ваша емоційна вразливість може призвести до прикрих непорозумінь і стати причиною сварки з близькими людьми. Не намагайтеся вирішити всі проблеми відразу. Діви. Хороший день для колективних дій, занять творчістю та науковою роботою. Увечері використовуйте будь-яку можливість змінити на краще своє особисте життя. Проявіть далекоглядність і вміння знайти компроміс. Це, мабуть, єдиний спосіб уникнути необдуманих рішень по відношенню до близької людини. Терези. Життєвий потенціал знаходиться на найвищому рівні, тому удача вам сприятиме у всьому. Сприятливе планування нової важливої справи, підведення підсумків, роздуми, спокійний відпочинок на природі. Заняття улюбленою справою зніме нервову втому. Скорпіони. День вдалий для придбань і розпочаті раніше клопоти з нерухомістю завершаться вдало. Легкість спілкування і ділова активність підготують вас до майбутнього трудового тижня. Стрільці. Хороший день для колективних заходів, творчих шукань та наукової роботи. Не виключені сприятливі зміни в особистому житті. Козероги. День обіцяє бути сприятливим у багатьох відношеннях. Гарний час для колективних дій та занять творчістю. Фінансове становище дещо покращиться. Можливий виграш або вигідна покупка. Водолії. День сприятливий для поліпшення матеріального становища. Комерційні поїздки складуться вдало в тому випадку, якщо ви проявите зібраність, вміння концентруватися на головному. У сім'ї атмосфера помітно покращиться. Риби.
Багатьом рибам доведеться відмовитися від намічених планів і перенести увагу на проблеми близьких людей. Почуття жалю і усвідомлення свого обов'язку виявляться вище власного благополуччя. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!